А вже цієї суботи кременчужани масово висаджуватимуть дерева. Відбудеться це 8 жовтня під час загальноміського суботника, коли у кожному дворі Кременчука містяни будуть не лише прибирати сміття та фарбувати лавочки, а ще й озеленювати навколишні. Як же правильно посадити дерево, дізнавалися наші журналісти. З кожним роком наше місто стає все більш охайним та зеленим. Завдячувати цьому потрібно насамперед кропіткій роботі комунальних підприємств та праці небайдужих кременчужан. Адже під час загальноміського суботника, який проводиться в Кременчуці вже 2 рази на рік, містяни виконують дуже великий обсяг роботи. У кожному дворі прибирається сміття, фарбуються лавочки та металеві конструкції, а ще висаджуються дерева та кущі. Сьогодні Кременчуцькі новини вирішили дізнатися, а як же правильно висаджувати дерева, щоб ці зелені захисники повітря радували око не один рік. Викопуємо яму під дерево, десь сантиметрів 70 на 70 яму таку ділаємо. Зрихлюємо внизу землю, засипаємо перегноєм, грибною землею ми засипаємо. Потім заливаємо водою, потім його засипаємо округ землею, ком. Ну, ком має бути десь сантиметрів на 5-10 ниже рівня землі. Потім засипаємо нормально, робимо лунку, хорошу лунку, заливаємо водою, і все, дерево росте. Також жінка розказала нам, що найкраще висаджувати дерева в дощову погоду. Для дерева це добре, що ми зливу його садимо, воно поливає, воно орашує його. На цьогорічному суботнику кременчужани встановлять декілька рекордів України. Один з них – найбільша кількість одночасно висаджених дерев в місті. Під час суботника планується оселити в дворах Кременчука більше 1500 дерев. Тому не прогавте можливість зробити свій рідний Кременчук зеленішим. І виходьте разом з рідними, друзями та сусідами цієї суботи о 10-й годині ранку в свій двір. І лише всі разом, спільними зусиллями, ми зробимо Кременчук кращим містом в Україні.